дорогенькі, скоріше прокидайтеся. Недільний сніданок вже стукає у ваші домівки. Ми готові щось приготувати смачненьке для наших рідних. З нами, як завжди, наш постійний майстер-шеф Аліса Борщевська. Доброго ранку! Доброго ранку! Аліса Іванівна, що смачного приготуємо сьогодні для наших сімей? Приготуємо сьогодні з вами торт «Трухлявий пень». Це солодке, смачне. Я думаю, що сподобається і мамам, і татусям, а особливо нашим помічникам. Сьогодні їх як ніколи багато в студії, такий жіночий батальйон. Доброго ранку вам! Доброго ранку! А давайте з вами познайомимося. Як кого звати? Мене звуть Настя. Мене теж звати Настя. Мене звуть Ксюша! Ого! Меня зовут София. Меня зовут Кира. Меня зовут Вишигина. А тебе як звати? Меня зовут Соня. Сонечка, умничка, їхні чарівні матусі. Доброго ранку, мене звуть Тетяна. Добрий ранок, я теж Тетяна. Доброго ранку, я Людмила. Дякую вам всім, ви такі гарні, усміхнені. Наша студія завдяки вам прикрашена, а зараз тут ще й буде смачно завдяки вам також. Ви готові вже з нами працювати? Так! Да! І думаю, ви, наші глядачі, також проснулися і вже на своїй кухні. Закатуйте рукави і залишайтеся з нами у нас, як вдома. А ми вже на нашій кухні. Наші помічниці вже готові, закатали рукавчики і будуть готувати смачнющий, присмачнющий торт. З чого він складається? Для смачнющого торту нам знадобляться борошно 400 грамів, маргарин 200 грамів, розпушувач чорнослив 200 грамів, курага 200 грамів, родзинки 200 грамів, горіхи 300 грамів. Для крема яйця 2 штуки. Цукор 200 грамів, масло 200 грамів, молоко згущене 200 грамів. Нам треба замістити тісто здобне і підготувати інгредієнти. Дівчата, ви готові? Да! Добре, тоді почнемо. Перебирайте, будь ласка, родзинки, висипайте на стіл, перебирайте, щоб були гарненькі. Далі дівчата будуть пересіювати борошно, давайте допоможіть нам. Можна добре? Я буду. Що? Так, тримайте. Дивіться, що ми будемо з вами робити. Тримайте ось сито, тримайте сито. Ви беріть борошно, таку в ложку. Я знаю, бо так. Так, насипай ложкою, обережно чуть-чуть. Так, насипаєте, а ви отако просіюєте, добре, отако. Ставте так долонькою, отако, бачите, так потрошечки тільки так. Так, добре, тільки обережно, добре, щоб борошно не розсипалося на стіл, бо нам його треба для тіста. Так, вас я запрошую натерти нам жир, у нас маргарин. Ми його так обережно відкриємо, щоб ви не запачкали ручки. Так, да, будемо розгортати його і потім потрошечки будемо знімати обгортку, добре? Ось такою його тримайте, такою, щоб ви не пачкали ручки. Тримайте терку ручкою, тримайте. Ось таку натирайте його, добре? Добре. Дівчатка, давайте з вами підготуємо розпушувачі, нам треба буде. Розпушувачі давайте підготуємо для тіста. Тримайте соду, насипайте одну чайну ложечку сюди. А ви тримайте оцет. Так, всипайте, всипайте. Дуже дякую вам. Ви вливайте, давайте з вами, да, отаку наберемо, щоб було багато у нас, да? Щоб згасити нашу соду. Так. Тепер перемішуйте ложечкою, щоб вона вся згасилася. Тримайте скляночку. Так, молодці, дівчатка. Перебрали вже родзинки? Швиденько перебирайте, як попелюшка. Ви бачите таку казку? Попелюшку. Вона шукає хвостики. У нас вже ага. Чисті майже родзинки без хвостиків. Василина старанно шукає хвостики. Молодці, дівчата, давайте з вами це підготовлене відставимо трошечки. Зараз беріть собі дощечки, тримайте ножі. І ми з вами підготуємо поки що наші сухофрукти. Це курага,
беріть таку курагу, кладіть на доску і переріжте її трошечки отако. Можна навпіл, можна на чотири частини. Добре, такі шматочки невеликі. Ні-ні-ні, хай вона займається курагою, а ви будете перерізувати оцей чорнослив. Добре? Тримайте. Так само беріть один кусочок, так? Один чорнословчик. Тримайте його ручками. Тримай ручками, щоб він не вбігти від тебе, не втік. І розрізуйте його, добре? Тако на половинки, невеликі шматочки, добре? Так. Беріть, перерізуйте. Получається у вас? Дуже добре. Яке смачне борошно. Дома нема такого смачного борошна, як у нас. Так. Дівчата, борошно вже готове, так? Так. Беріть. Давайте ложечку. Так, беріть борошно таке, всипайте нам сюди у натертий маргарин. Так, дівчата вже родзинки перебрали, ми їх зальємо окропом. Для того, щоб вони набрякли, ми їх заливаємо окропом на декілька хвилин. Так, а ви поки що ножем отак зарубите. Тако крутіть мисочкою таку, ріжте, ріжте, ріжте. Стараючись так, щоб у нас жир роздрібнився і був такий рівномірна маса, розподілена з борошном. Бачите, такі шматочки, їх так натискуйте, щоб вони розподілялися. Так. Тепер нам треба буде додати сметану. Далі діді трошечки, так же, як Ксенія, додасть нам сметани. Давайте ми посунемо їм миску. Так, насипайте сюди сметану, перевертайте стаканчик, да, насипайте нам сюди сметану. А ви беріть ножем, зарубуйте далі. Будете зарубувати? Давайте, так. Thank you.
Інгредієнти підготували, так? Далі у нас на черзі. Замішуємо тісто і охолоджуємо десь хвилин 15-20 для того, щоб воно охолодилося. Краще формувалося. Ну а поки наше тісто охолоджується, ми переглянемо нашу традиційну рубрику «Недільні поради». Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Всі батьки хочуть, щоб їх різновікові діти в процесі дорослішання стали найріднішими. Але не завжди так буває. Діти можуть ссоритися між собою. І по дуже странним поводам з точки зрения родителей. У них виникає ревность к родителям, конкуренція між собою. І цьому способствує і різниця в возрасті, і конфліктні ситуації, яких невозможно избежать. Чому ж виникають сварки між дітьми? На перше місце можна виділити суперництво. Чувство суперництва присутствує у кожного дитини. Пусть даже и на подсознательном уровне, во всех семьях, даже если это если в семье есть один ребенок. Но как только появляется второй ребенок, первый ребенок, если ему меньше 5 лет, он постоянно хочет родителям доказать, что он лучше, что он может сделать все лучше. Родители должны к этому отнестись серьезно, а не шуткой. Ревнощі – природні відчуття. Діти хочуть максимальної уваги тільки до себе. Все дети разные. Да, есть дети, которых проще подготовить к рождению второго ребенка. И эти процессы очень сглажены. Но все равно нужно родителям обращать внимание на те чувства, которые испытывает ребенок. Щадить его чувства. Ще одна проблема виховання дітей у сім'ї – різниця у віці. Є теорії о том, що діти в різниці, що у мальчиків менше проблем погодки, у дівчинок більше проблем. Но эти все теории всегда жизнь переворачивает эти теории. Очень большое значение имеет, как выстраивать взаимоотношения в семье родителей. Это и стереотип поведения, если они жили в семье, где было несколько детей. Это или если они были в семье одним ребенком. В каждый раз это в первую очередь творчество родителей. Але все ж таки існують єдині правила. Родители должны всячески поощрять хорошее поведение, хорошее отношение по отношению друг к другу. Показывать, что родители одинаково любят одинаково любят каждого ребенка. И показывать это не только совместным времяпрепровождением, но и индивидуальным времени для каждого ребенка. Необходимо постоянно уделять. У детей могут быть разные интересы. Одному ребенку больше нравится спорт, другому больше нравится музыка. И подчеркивать, насколько мы разные, и насколько это приятно общаться с разными детьми. Не потрібно намагатися переконати дітей, що сварки – це погано, що потрібно любити один одного. Як правило, діти не дуже реагують на ці фрази, у них свої дитячі проблеми. Якщо старший брат або молодший брат забирає речі, їх портить, дуже трудно убедити, що він повинен за це любити. Тому батьки повинні слідити за тим, щоб у кожного було своє пространство. Чтобы у каждого были свои вещи. И следить за тем, чтобы ребенок научился попросить чужие вещи. Чтобы ребенок знал, что второй имеет право отказать. И принять это достойно, что ему отказали. Не ставайте на бік молодшого, переконуючи старшого, що він розумніший і повинен поступитися. От такого подхода у старшего возникает только раздражение, и вы не найдете, и только вы будете нарушать контакт между детьми. Не старайтесь разобраться, кто первый начал ссору. Поверьте, это не так легко. У вас должно быть в заготовках всегда третий вариант решения проблемы. И, как правило, выход всегда – игра. То есть вы предлагаете детям ситуацию, в которых они совместно, переключить их внимание, совместно вы проводили время. Більшість суперечек можно не допустити. Когда в семье двое детей, покупать одинаковые игрушки, независимо от пола детей. Если это девочка и мальчик, им можно купить две машины и две куклы. И они будут вместе возить эти игрушки на машинах. На дни рождения необходимо дарить подарки не только имениннику, но и всем членам семьи, маленьким, иногда даже и подросткам. Если вы угощаете чем-то детей,
то поділіться обов'язково, сразу же, всі сладості пополам. І пам'ятайте, саме батьки формують досвід спілкування у дітей. Родителям, у которых один ребенок в семье, общение, если он не посещает детский сад, общение с детьми немного младше, немного старше. Это колоссальнейший жизненный опыт. Тогда ребенок научится лидировать, находить компромисс в разных ситуациях, приспосабливаться. Он получит опыт тесных взаимоотношений, научится отвечать на вызов и разрешать разные конфликтные ситуации. Демонстрировать свою индивидуальность и развивать ее. И научиться уважать интересы других людей. А ми знову на нашій кухні, господині вже не дочекаються, поки будуть смачненьке щось готувати. Готуємо сьогодні смачний трухлявий пень. Це що, зарядка? Ранкова недільна зарядка в нашій студії. Але якщо не шуткувати, що робимо далі, Аліса? Далі нам треба підготувати начинку, поки наше тісто охолоджується ще. Ми подрібнюємо підсмажені горіхи з допомогою блендера. Якщо немає, тоді використовуємо звичайну качалку. Так, горіхи вже готові. Ми їх пересипаємо. І будемо далі подрібнювати курагу, яка вже напрякла. Зайву воду ми зливаємо. Так. Обережно, так, зайву. І всипаємо так само до блендера, до колби, до чаші. Так, пересипаємо знову ж таки її. Дівчата, подавайте мені, будь ласка, чорнослив і родзинки до мене підсовуйте. Обережненько тільки, так, не перевірніть їх. Боже, які помічниці. Дружні, веселі. Далі ми подрібнюємо чорнослив. Так само зливаємо зайву рідину. Чорнослив вже набряк. Він такий м'яку має консистенцію і соковиту буде мати начинка. Взагалі начинка в нас сьогодні не тільки смачна, але й дуже корисна, тому що так. І курага, і чорнослив, і горіхи – все це корисно для діток і дорослих. Так, ці сухофрукти, вони знижують тиск і нормалізують його. Теж подрібнюємо чорнослив. Так, маса вже готова. Залишаються у нас родзинки. Теж зливаємо зайву воду. Притримуємо родзиночки, щоб вони всі не висипались. Так. Подрібнюємо родзинки. Дітки, ви любите родзинки? Я ні. А чорнослив? А чорнослив? А курагу? А все разом ми полюбимо. Не зрозуміємо навіть, що це таке. А я люблю горіхи. І я. Горіхи? Так. Да. Ну то будете шукати серед чорносливу і кураги горіхи. Тоді батькам я раджу вашим перемішати цю начинку разом, щоб діти не знали, де що знаходиться, в якої частині. Тому що ми зараз з вами будемо формувати і укладати на тісто частинами. Так, дівчатка, візьміть тепер горішки оці, розділіть на три. Будь ласка, однаково тільки насипайте. Давайте одна, хтось, да? У одній порції. Тримайте ложку, насипайте кожну
Начинка повинна мати рівну кількість горіхів, щоб було смачно, добре? А як же? Так, тепер ви давайте посипайте теж по одній ложці. Так, по черзі будемо ділити начинку, горішки. Так, насипайте кожну порцію. Зараз, дівчата, ми до вас дійдемо. Далі давайте, дівчаткам. Обережно тільки. Не розсипайте тільки горіхи, добре? Так, беріть ложку і насипайте кожний посуд по одній ложці. Да? Обережно, да, так, притримуйте, щоб не розсипати горішки. До родзинок ще додайте горішки, ви не додавали? Додавали, але мало. А, мало? Посипайте ще. Діліть остальну порцію вже ці горішки. Посипайте. Так, ще. Тарілочки. Давайте, да, тарілочки, тільки невелику кількість, щоб все тут теж було. Все. Родзинки з горіхами рішенням веселини вже змішані. Були поділені, так? Так. Майже рівно. Так, тепер давайте перемішаємо ці всі начиночки, щоб вони у нас були рівномірні. Тримайте так, давайте перемішуйте. Так, дивіться, яку ми з вами заготовочку розкачали. Нагадую, прямокутничок, дівчата. Да, трошечки. Да. Так, трошечки, так? Ми зараз підрівняємо ще, щоб нагадував вже зовсім добре. І залишаємо цей шматочок тіста. Будемо потім розподіляти начинки, добре? Щоб було всім рівномірно. Так, дівчата, хто у нас тут перший стоїть з качалками, беріть, підсипайте собі стіл. Борошно. Отут вже дві дівчинки стоїть. Буде по шматочку. Да, кожен буде розкачувати, не переживайте. Беріть борошно, насипайте собі. Тримайте. Беріть борошно, посипайте. Ви тут сипте посередині. Молодці. Ви тут сипте собі борошно. Поки дівчата у нас будуть докачувати, я буду вам пояснювати далі, да, що ми з вами будемо робити, дівчатка. Дивіться, що треба буде зробити. Беремо ложечку родзинок з горішками. Ой, це чорнослив був, так? Да? Ложечку родзинок. І кураги. Качайте, дівчата, качайте. Обережно тільки. Отако. І розподіляємо по шматочку. Зрозуміли? Три начинки в одній трубочці. Так, так. Да. Можна будемо класти, навірно, слідучий курагу посередині, щоб більш таке воно було барвисте. Давайте я вам допоможу.
Особливо сподобається цей торт мамам, які слідкують за своєю фігурою. Багато корисної начинки і мало-мало тоненького тіста. Так, у вас вже розкачений шматочок тіста. Ми його будемо використовувати для посипки. Ми його тоненько так розкачаємо і за формою не сильно будемо так слідкувати. Як качається, так і розкачаємо, так? І потім будемо обсипати цей тортик гарненький. Все, пусть хай він лежить так. Тепер ми з вами будемо давати шматочки. Ось, бачите, я ж вам кладу довкола вас, що ми з вами розподіляли гарненько начинку. Ми спочатку з вами все розподілимо. Тепер будемо з вами скручувати. Ось так піднімаємо один край, притискуємо і перегортаємо. Так, зможете так закручувати? Ану, давайте спробуйте. Обережненько тільки, обережненько, так, підкачуємо. Піднімаємо, да, один край, таке дуже так з краєчку притискуємо. Так, от, один сантиметр, так? Потім його перевертаємо тако і закручуємо. Дівчата, зможете отак бік отако притискуйте, не бійтеся. І далі закручуємо, так? Давайте я вам начну, а ви будете, не трогайте рулетики, хай вони так і лежать, добре? Поки що. Не переносьте, бо ви їх вже споломите, то вони будуть не дуже гарні. Можете цей бік закручувати, якщо вам тут зручніше. Так, отримані рулетики, їх трошечки можна ще підкачати, щоб вони підрівнялися, бачите? Краєчки, щоб були рівненькі, отако. І укладаємо на деко, змащене олійкою, так? Швом донизу. І цей шматочок тіста ми покладемо для того, щоб у нас отрималася крихта. Його можна не сильно там розподіляти, і де вже у вас залишиться місце. Випікаємо приблизно хвилин 20, температура 200-220 градусів. Тож давайте, дівчатка, ми з вами відправляємо його на випікання. Обережненько. А зараз ми з вами будемо чекати, дівчата, поки у нас почуться наші рулетики. А чекаємо не просто так, чекаємо з користю, переглядаючи рубрику «Недільний майстер-клас», з якою дізнаємося, чим можна ще зайняти ручки наших дітей після того, як ми поснідаємо. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Діти, у кожного з нас є свій рідний дім і люди рідні, які нас оточують. Є своя родина. Скажіть мені, будь ласка, хто з вами живе в родині? Тато. Тато ще? Матуся. Матуся. Брат. Братик у Мар'яни є? А у Насті? Немає поки що, так? А скажіть мені, будь ласка, хто в родині найсильніший? Татусь. Татусь, правильно. А хто в родині найласкавіший? Матуся. Матуся. А скажіть мені, будь ласка, чи робите ви своїм рідним людям якісь подарунки? Так. Ви коли-небудь татові дарували подарунки? Так.
Так, які, Мар'яна? Сюрпризи. Сюрпризи різні, так? А сьогодні я пропоную вам зробити татові ще один сюрприз. Виготовити йому ось таку гарну сорочку. Зробимо? Подаруємо татусеві, так? Як ми її будемо робити, я вам зараз розкажу і покажу. Для того, щоб зробити таку гарну сорочку, нам потрібен кольоровий папір формату А4, прямокутничок будь-якого кольору, клей, пензлик, наші гарні рученята і гарний наш настрій. А для того, щоб наші рученята вміло працювали, нам потрібно з ними пограти. Пограємось, малята? Тож давайте ми пригадаємо нашу гімнастику. Цей ось пальчик мій татусь, цей ось пальчик мій дідусь, цей ось пальчик моя баба, цей ось пальчик моя мама, цей ось пальчик я, от і вся моя сім'я. На аркуші паперу посередині за довжиною ми з вами намітимо лінію згину. Для цього нам потрібно аркуш зігнути навпіл. Згинаємо ось так куточком до куточка, щоб куточок наш торкався іншого куточка. І пальчиком розглажуємо. Ось так. І розвертаємо папір. Ось так. Посередині у нас намічена лінія згину. Бачите? Загинаємо края всередині до лінії згину. Пальчиком прив'яжемо. Лівий край беремо до лінії згину, ось так загинаємо. Зрозуміло? Пальчиком гарненько приглажуємо, загладжуємо. Ось у нас утворився такий прямокутничок, так? І дверцята, які відчиняються, так? Беремо лівий нижній куточок і його туди загинаємо наверх, ось так. Настюша, дивись. Беремо лівий нижній куточок і так само його загинаємо наверх, ось так. А знаєте, що це буде? Це будуть рукава нашої сорочки. Ось так. Далі ми, дивимось, малята, беремо за верхній лівий кут і верхній правий, так? Пальчиками тримаємо. І ось так накладаємо ось цю частину верхню на нижню. Так, перевертаємо, щоб тут, щоб нижня частина в нас була на 1 сантиметр довше. Бачите, у нас тут виступає місце. Перевернули і загладжуємо, розгладжуємо пальчиками. Ось так. Подивіться, у нас тут є виступила частина нижня, правильно? Ми беремо ножиці і розрізаємо ножицями, робимо розрізи. Ось тут ножицями раз. Дивіться. Не до кінця ми розрізали, трішки раз. І з цієї сторони ножицями робимо надрізи. Два. Смужки, ось ті, що ми отримали, в результаті розрізів ми згинаємо у формі коміра. Це буде комірець нашої сорочки. Комірець наш готов. Подивіться. Гарно? Подобається вам? Так.
А тепер з цього прямокутничка, що у вас є в тарілочці, ми зрізаємо два кути. Ось так. І у нас вийшла краватка, так? Рубашечка наша буде з краваткою. Для того, щоб вона в нас трималась, ми зараз приклеїмо. Просто приклали, подивилися, як ми приклали рівненько. Зрозуміло? Тепер беремо пензлик, набираємо трішки клею. Намазуємо край нашої краватки пензликом. Багато клею не беріть. Підкладаємо під комірець і приклеюємо. Пальчиками розгладжуємо. А тепер намазуємо трошки края нашого комірця і приклеїмо теж зверху. Ось так намазали і приклеїли. Сорочка для нашого татуся готова. Спробуйте і ви. Ось які гарні сорочки для наших татусів у нас вийшли. Спробуйте і ви! Недільний сніданок триває, ми у нашій вітальні. Сьогодні всі наші гості гарні, талановиті, але серед них є одна зірочка, яка продемонструє свій талант. Це Настуся. Привіт ще раз, Настусю. Привіт. Привіт, помаши ручкою, щоб себе всі бачили. Ось така гарнуся у нас Настуся. Скажи, будь ласка, чим ти займаєшся? Я займаюся співом. А скільки тобі років? Мені 7 років. А співаєш ти скільки? 1,5 роки. 1,5 роки. Це вже такий солідний стаж. В тебе багато вже гарних пісень. А з ким ти займаєшся? Я знаю твою викладачку. Назви її, щоб всі почули. Я займаюся Анною Олексіївною.
Так, вона вам всім-всім пише пісні. Вже багато вихованців Анни Олексіївни були в нашій студії і демонстрували свої таланти. А сьогодні твоя черга. Яку пісню ти нам заспіваєш? Я заспіваю «Пиріжки рогалки». Смачну-смачну пісню. А ми будемо всі танцювати? Да. Дівчата? Да. Да. Залишайтеся з нами, розважимось. Дівчатка, давайте з вами подумаємо, що ми з вами приготували і спекли вже наші трубочки. Вони зараз у нас будуть охолоджуватись, а ми з вами тим часом будемо готувати крем. Ви мені будете допомагати? Так! Да! Дуже добре, ви такі дружні. Ставайте до мене ближче. Я вам буду розказувати, як готувати крем, який називається крем-брюле. Нам необхідно буде взяти яйця, відділити їх ретельно жовток від білка. Ви будете зараз дивитися і вчитися, добре? А вдома ви самі приготуєте. А я так умію сама. Слідуючий момент, нам треба буде підготувати цукрову пудру, одну склянку, тому що ми зараз з вами будемо збивати білки за загальними правилами до пишної стійкої піни, щоб вона малювалася як крем. Зрозуміли? Так. Міксери ніхто не боїться? Ні. Ну тоді слухайте. Перевіряємо на холостому ході і будемо взбивати білки до збільшення в об'ємі. Дивіться, вже крем починає малюватися. Такі полосочки, бачите, які гарненькі. Тепер ми до нього будемо додавати цукрову пудру. Коли вже в нас збився білковий крем, бачите такий, ми з вами будемо готувати іншу частину крема. Це жовтки з'єднюємо з півсклянкою цукру і збиваємо як гоголь-моголь. Вам готують у батьків гоголь-моголь? Ні. Ну тоді ми з вами тут приготуємо, ви вдома, якщо вам подобається, теж прийдете і приготуєте, так? Да?
до жовткової маси додамо з вами ваніліну. На кінчики, бачите, ложечки. Невелику кількість, бо багато не можна додавати. Бо потім крем буде гіркий. І додамо 2-3 краплини есенції. Ще раз переб'ємо, для того, щоб вона все рівномірно розподілилася. І будемо готувати третю частину крему. Тепер беріть мені, насипайте масляний крем, будь ласка, до мене ближче. Всипайте оцю суміш, як ми з вами збивали, жовтка і цукру. Тримайте посуд і висипайте. Зможете? Я. Всипайте. Не тримайте ручками, да, тримайте отаку. Ой, давайте, будемо з вами допомагати, буду вам, да? Давайте, я потримаю, ви тоді вигортайте. Таку ложечкою павака. Так, зараз ви іншою будете. Добре, частину? Збиваємо ці дві суміші для того, щоб з'єдналася маса і розчинилися частинки ще не розчиненого цукру. З'єднюємо ці дві суміші. Теж збиваємо, щоб була така пластична маса однорідна. Після з'єднання маси додаємо білковий крем. Сипайте, будь ласка, нам крем білковий сюди. Як вам буде зручніше, можете ложкою, давайте. Так. Дівчата будуть зараз з качалками качати тісто, так? Да? Ви бачите шматочок тіста, його треба поламати. Так, насипайте. Так, поламайте його, тільки обережно. І качалками його треба буде подрібнити. Беріть качалочками, так окачайте його, подрібніть, як воно було як пісочок. Знаєте, такий рівний? Так, шматочки тіста. Покачайте качалочками, обережно тільки. Так, поки дівчата нам готують крихту, давайте ми з вами підготуємо поки що наші рулетики. Наріжемо на частинки. Ці хвостики ми можемо їх трошечки підрівняти, ще дати дівчатам на крихту. Ви зможете так нарізувати? Так. Ви до школи ходите? Так. Ставимо таку 2-3 сантиметри, відрізаємо такі шматочки, ріжемо. Зможеш нарізувати такі? Так, будь ласка, нарізуй. І викладай. Тепер давайте слідуюче будемо завдання готувати собі. Беремо форму. Крем, бачите? Недостатньо. Ну, не всі шми, ви просто будете дивитися, добре? Дивіться, я вам буду показувати. Ви будете вдома готувати, добре? З матусями. Насипаєте декілька ложок крему на дно і розподіляєте таким рівним шаром, добре? Так намастити треба обережненько. Давайте по черзі, добре? Кожну таку розподіліть крем, да, по дну. Так, да. Все. І що я до? Все, хватить нам крему, хватить, тільки його розподіляйте тако рівномірно розподіліть по дну. Так, давай я це пересиплю до дівчат, а ми будемо слідуючи, да, насипати. Дівчатка, ну трошечки відійдіть, я насиплю вам. Дівчат, фігурки приберіть. Дуже добре. Дивіться, в нас нарізали вже такі шматочки. Ви можете на них подути, щоб вони краще, швидше охолоджувались. Добре? А нам треба, щоб вони були холодні. Thank you.
Молодець. Таким чином треба розмістити форму. Куди? З таким? Куди? Форму окремо таку розподіляємо на дно, щоб було рівним шаром. Тепер, дівчатка, дивіться далі завдання. Всі уважно слухаємо, добре? Беремо шматочок. Шматочок ось, бачите, нашого рулетика. І отаку укладаємо один коло одного, таку щільненько, добре? Обережно тільки. Щільненько вклали один коло одного рулетик. І тепер ми його повинні змастити кремом. Розшарувати кремом. Да, зараз я кремом змащу, і ви теж ще покладете ще один шар, добре? Так, о, намащуємо кремом ще. Звичайно. Ми ж з вами готуємо. Так, дивіться, бачите, як ми з вами вирівняли поверхню торта рівномірно? І потім зараз ще зверху намажемо його кремом, розумієте? Взагалі цей торт треба змащувати і класти в холодильник на ніч, щоб він добре просочився, закріпив свою форму. Ми будемо чекати стільки, дівчата. Торт укладаємо в наше деко. Та так, вже будемо їсти. У нас немає часу чекати, да? Бо у нас така дружня компанія, так, дівчата? Розкриваємо форму. Так, давайте ми з вами його ще прикрасимо трояндочками, так, і листочками. Тільки давайте ж всім дамо по трояндочки і по листочки. Давайте ви по черзі будете це робити. Все, прикрасили? Так. А поки наші матусі підійдуть, ми з вами переглянемо недільну афішу, з якої дізнаємося, куди можна відправитися в обласному центрі після того, як скоштуєте смачнющий тортик. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. У дитячому містечку Казка на вас чекає о 12:00 розважальна дитяча програма, о 15:00 спортивна програма. Театр «Ляльок» запрошує об 11:00 та 12:30 на прем'єру вистави «Варварине хитрощі». Тортик трухлявий пень на нас вже чекає, а ми згадаємо, що для нього було потрібно. Для смачнющого торту нам знадобляться борошно 400 грамів, маргарин 200 грамів, розпушувач, чорнослив 200 грамів, курага 200 грамів, родзинки 200 грамів, горіхи 300 грамів. Для крема яйця 2 штуки, цукор 200 грамів, масло 200 грамів, молоко згущене 200 грамів. Бажаємо вам смачного-смачного сніданку та доброї неділі. Хай у вас буде настрій такий самий веселий, як на нашій програмі. Адже ми старалися для вас. А за тиждень вмикайте телеканал «Миколаїв». Ми обов'язково вам скажемо доброго ранку. Залишайтеся з нами, у нас як вдома.